В експозиції Миколи Шафінського панує літо. Квіти, тварини, світанок, листя, поле. Окрім світлин, є ще й графіка – 5 плакатів, написані автором акварелю. Його колега-фотограф Сергій Аніськов каже, це своєрідне вираження позиції автора. Це власні роботи, це власна позиція. Починається все з маленької краплинки, виходиться до глобальних екологічних проблем. Є такий вираз, що природу ми не взяли у своїх дідів, а взяли в борг у своїх онуків. Нам треба щось віддавати. Плакат раніше, в радянські часи, були якісь такі пропагандистські. Ще раз вернути, і історія, і завжди культура йде певними циклами. Звернути на це увагу, на мою думку, архіважливо. Митець каже, до краси природи у нього особливе ставлення. Я в кожній порі року знаходжу свою красу, бо не можна, скажімо, говорити, що сьогодні на вулиці дуже, як казав Райкін, мерзопакосно. Я знаходжу навіть в цій погоді дуже цікаві речі, які люди просто проходять мимо і не помічають. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.